Україна, яка є активним контрибутором в операціях з підтримання миру ООН, має намір розширити географію участі своїх блакитних касок у місіях міжнародної організації. Про це заявив під час виступу на засіданні Ради безпеки ООН у Нью-Йорку Міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він нагадав, що Україна заявляла про свою готовність зробити такий крок після зустрічей високого рівня в ООН минулого року. Павло Клімкін також підкреслив, що українська сторона вважає пріоритетом миротворчої діяльності ООН, політику захист. Сту цивільного населення.